Починаємо з дисклеймеру. Ми не несемо там відповідальності за ваші майбутні дії. Це все з сторони, як то так сказати, едюкейшена. Ми не мотивуємо вас нічого робити. Просто ми розказуємо свій досвід, а ви вже думаєте, чи це аплаєте, чи не аплаєте. Далі, все, що буде згадуватись про наші, не знаю, там, попередні роботи, уряд, чи ще щось, це все видумка людей, яких ми можемо згадувати, їх не існує. Це все наш політ фантазії, тому не ставтесь до цього суперсерйозно. Давайте будемо починати. Так, у нас дві частини, ми будемо вас мучити сьогодні весь день. Більшість речей, про які ми будемо говорити, це все зв'язано з корпоративною персональною безпекою, наші рекомендації стосовно приватної безпеки, операційна безпека. І поговоримо трохи про власну безпеку в користуванні банку. Це додавалося, тому що раніше дуже часто люди питалися, і завжди після тренінгу хтось підходить і каже, слухай, в мене там такі-то карточки, порадь щось, і от ми от розкажемо свій досвід. Окей, ну починаємо. Ми почнемо з такого огляду. Ну, загалом ми всі знаємо, що існує дуже багато загроз security. І, ну, можете загуглити, наприклад, у вас тут там, у вас це такий проєкт Open Web Application. Існує така збірка найбільш популярних, наприклад, веб-загроз. Ми тут зараз в першій частині трохи поговоримо про такі найбільш популярні, які ми вибрали. Ми розкажемо трохи про Data Leakage або Wicked Attack. Ще трохи розкажемо про phishing. Ну і ще тут я додав malware, віруси, це теж досить популярний кейс, який може ставитися. Ну і перше, що ми хочемо розказати, це витік даних. Якщо коротко, то витік даних – це та ситуація, коли неавторизована особа отримує доступ до даних, доступ до яких вона б мати не мала. Ось. І ми тут навели декілька прикладів. Ці приклади вони показують те, що такі великі витоки даних вони існують навіть у найбільших компаніях. І що, в принципі, ніхто від цього не застрахований. І насправді, взагалі, такі витоки даних, вони стаються майже кожен день. Ви можете, не знаю, зайти в Twitter і по хештегу Data Breach або Data Leakage, там майже кожен день щось стається, щось нове і більш-менш глобальне. Про що ми розкажемо? Перший такий приклад дуже великий. Це компанія Yahoo. В період з 2013 по 2014 роки у них сталася така майже серія витоків даних, і за цей час вони лікнули всі 3 мільярди акаунтів, які у них були. І в відкритий доступ, можна сказати, потрапили всі імена, імейли, паролі, дати народження, номери телефонів. Ну, загалом вся інформація, яку люди подали, яка вона була в профайлі, вся ця інформація стала публічною. Ще один такий приклад – це компанія eBay. У компанії eBay також в 2014 році стався такий масивний витік даних, в результаті чого 145 мільйонів тут вже було скопіровано. Також були відкритий доступ потрапили і імена, і зашифровані паролі, і дати народження, і так далі. І ще, ну, ще що варто зазначити, що ці витоки даних, вони сталися в результаті атаки. Ще один такий досить гучний кейс стався з LinkedIn у 2016 році. У них тут вже 117 мільйонів аккаунтів скомпрометували. Також імейли, паролі, відкритий доступ потрапили. І ще Facebook майже рік тому, в вересні минулого року, теж була дуже така гучна справа, що витікли ці преференси Facebook юзерів, теж на 50 мільйонів потрапили відкритий доступ. Ну і у нас тут такі трохи конклюжени по тому, що роблять компанії, щоб не ставалися таких витоків даних. Що роблять великі компанії, що вони, по ідеї, мали би робити.
Ну, перше, це least privilege policy, тобто у людини має бути стільки accessів, рівно стільки, скільки їй треба, не більше. Тобто надавати всім домени, терміни і так далі. Ну, крім того, можна рестрикти, наприклад, забороняти якісь емейл-домени, на які потенційно працівники можуть відповідати емейли і так далі. Звісно ж, cybersecurity awareness тренінги і так далі, і так далі. Ну і мати якусь хоча б систему захисту загалом. Ось. І це були такі, типу, трохи поради для корпоративного сектору, саме що для людей, просто для назван, можна сказати. Існує такий сервіс, як Heaven Inbound. Цей сервіс створив проєктант, це австралійський security-активісти його знають, як security-активісти його знають в security community. І він збирає якби найбільші бази витоків даних. І ви можете, тобто він це все збирає в своєму сервісі, і ви можете перевірити, наприклад, чи була помічена ваша пошта в якомусь витоку даних на цьому вручені. Зараз якраз мені це все продемонструє. Про Троя ми трохи розказали, він з Австралії, він, здається, Microsoft Trusted Partner. Крім того, він голова OWASP, Едуард розказував про OWASP. Так, бо люди часто питаються, наскільки безпечно сюди вводити свій емейл. А дивіться, як воно ще виглядає, там хакери когось зламали, і когось зламати і вкрасти дані – це не заробіток. І вони починають продавати цю інформацію в даркнетах. Ви навіть самі хочете, якщо там пошукаєте… Цей з помилкою точно ніхто не має. Ви можете пошукати в даркнетах, і воно досить недорого продається. Актуальні бази там даних можуть коштувати $1-2 за користувача. Ви можете там собі якось це нарізати. Ну, є різні сервісні моделі і так далі. Ну, не про це. І Трой показує, хто злив ваш пароль, ваш емейл і персональні дані. У моєму випадку це BookMate, це такий собі сервіс по читанню книг. Вони гарно минулого року втратили мої дані. А Lumen PDF – це взагалі класна історія. Я випадково відкрив через Google Drive якусь PDF-ку, воно мені запропонувало якийсь сервіс для менеджменту цієї PDF-ки. Я туди зайшов, і от цим сервісом я так і не користувався, але вони злили мій юзернейм, AUS токен, емейл-адресу, стать, ім'я, прізвище і там от купа іншої інформації. І це все є в цих базах. Заходите, ви їх отримуєте і отримуєте інформацію про людей. Часто там є пароль. Тому я люблю там на тренінгах задавати питання, в кого один пароль на всі сервіси, і люди піднімають руки. Ну, ви самі чудово знаєте, що з вами ситуація з паролями. Тому я хіба б запитався, хто використовує, там, не знаю, паспорт-менеджер. В кого є? У мене є. Ну, десь приблизно, скільки? 8 людей в залі. Це добре, це класно. Це, скажімо так, найкращий результат. Ну, 9. Одразу питання, а наскільки можна довіряти паспорт-менеджерам, і чи вони не помічені в ліках? В даний момент я не чув ні однієї історії про те, щоб паспорт-менеджер злив дані. Ну, тобто, особисто я не знаю такого кейсу. Стосовно вашого питання, друге, це ви вже довіряєте окремому паспорт-менеджеру. Є опенсорсні, все залежить від, чи ви довіряєте компанії, чи ні. Якщо ви не довіряєте компанії, ви можете користуватися опенсорсними. Це, наприклад... Так. От, є такий от сервіс. Трой збирає оці от всі ліки, які відбуваються, йому це і самі люди скидають. В них є інтеграція з OnePassword-ом, хто ним користується, може спробувати. Ну, давайте продовжимо. Демо я показав, можете подивитися, в кого які ліки були. У мене на інших поштах я в LinkedIn засвітився, стара дитяча пошта, то в ВКонтакті був злив, тому трошки назбирав. Ну, саме на цій публічній тільки BookMate. Тут ми маємо таке питання до публіки. І питання звучить таке. Так, тобто,
що може статися, якщо ви відкриєте, якщо вам прийде якийсь лист, підозрілий, потенційно підозрілий, і в ньому буде якийсь attachment, і ви його відкриєте. Що може потенційно статися? Хтось підписатися на зеленському. Найгірший кейс. Вже нехай забирають дані все підряд тільки. Залежить, які права юзера, під яким відкривати, які операційні. Ну і в залежності від цього, що може ставатись? Malware становиться. Malware. От. А що буде, якщо під системним юзером воно запуститься? Може повний доступ. А доступ від аплікації, якщо вона має, тоді що? Залежить, якщо аплікація заключена від рута, має доступ до всіх систем. Окей. А що він може отримати з тих систем? Ну, в ваших кейсах. Що ви зберігаєте на лаптопах? Може отримати доступ до кеша браузера, наприклад. До кеша браузера, до історії браузера. Ну, браузери багато хто там, ну, вже ні, але раніше тримало в нешифрованих базах дуже багато інформації. Крім того, логіни, паролі, все, що ви там зберігали, воно все ж в нешифрованому виді лежало. Та. Окрім браузера, що ще ви можете мати такого чутливого на лаптопі? Ключі SSH, я почув, да, оце листування. А що в листуваннях? У вас може бути. Бо переважно ми чуємо від людей, що нічого критичного в них на лаптопах немає. Тому тут таке от. Може якісь бути логіни, паролі в цих пості, ще якась біда. Біда. Так, може. Знаєш, що пошти присилають. Просто важко один пароль. Ну, це, як правило, такі сервіси не критичні, але. Поки це певний сенс з браузера. Угу. Добре. Мого товариша, коли ще була історія, його комп'ютер попав в мережу ботнету, він попав в чорні списки, і на більшості популярних сайтів він потім був забанений, ну, його статична IP-шка, досить довгий період часу. Невідомо, чи то він попав в ботнет, я такий не зрозумів, але от була така от ще одна весела історія. Та, от зараз в 21 столітті у нас цифрових активів багатьох людей більше, ніж фізичних. Тобто в наших телефонах практично все наше життя. І часто там ще хтось інтимні фотографії зберігає, переписки, купа персональної особистої інформації. І крім того, що там ще можуть лежати всі піни банківські, люди зберігають фото на лаптопах своїх документів. Одним словом, зараз, на мою думку, в багатьох людей в комп'ютерах збережено критичної інформації для їхнього життя більше, ніж, не знаю, в сейфах. І в багато в кого всі ключі там, від всього, що не має цінного в житті, воно все лежить на лаптопі десь. Чи то, як сказали, там, в кеші браузера, в базах даних браузера, або просто файликом на робочому столі. Тому ми будемо зараз розказувати різні кейси про соціальну інженерію. Це як ми колись, коли займалися тестами на проникнення, так потім захищали від цього. Деякі кейси ми взяли з власного досвіду, деякі з інтернету. Давайте ми на них подивимось і як працюють саме хакери в цьому. А, ну і я ще не розказав, про соціальний інженерів. А, ну я перед цим питав, було питання, що буде, якщо ви запустите attachment, може статися соціальний інженерів. І якщо коротко, то соціальна інженерія це метод змусити зробити людину те, що людина робити не повинна була по своїй політиці. Ось, і ми тут навели декілька таких прикладів фішингових листів, емейлів, які потенційно приходили людям, на які люди, ну, може скаржилися. І ми тут бачимо одразу декілька таких факторів, на які варто було звернути увагу. Ну, перший це сендер, це від кого прийшло повідомлення. Бо воно, наприклад, там може бути пошта якась. Якщо тут, в прикладі, прийшов лист від АВС, а тут домен навіть не АВС-івський, якийсь Амазон Канада, невідомо чи він
існує чи не існує. Ось потім є ще такі, дуже часто звертають увагу на таке general звернення, тобто тут написано DRP, не написано DRP, ваше ім'я, якесь те, що підійде всім, можна сказати, ну і якась підозріла, ДНК, якась підозріла посилання, також, звичайно, це звертають вам. Ось, ну і один з головних, напевно, факторів, які є, ну, які сприяють фішингу, це неуважність користувачів, які клікають на посилання, які скачують датчики. Ну, фішинг-компанії бувають, як і масові, тобто воно розсилається от з тих самих баз даних, розсилається всім користувачам. От, наприклад, досить просто стало там робити масові атаки, якщо ти скачав, наприклад, лік з там, ВКонтакті. І от ти там відсилаєш на всі ці емейли, щось з їхнім профілем ВКонтакті, щось сталося. І ти впевнений, що в людини дійсно є цей сервіс, тому що лік був з цього сервісу. А крім того, бувають ціленапрямлені фішингові атаки, це коли ви дійсно стали ціллю зловмисників. А ці вже атаки, вони є більш персональними, навіть не більш, вони є персональними, і вони працюють куди краще. Протягом довгого там дослідження вас як овнеру цифрових активів, стає розуміння, як саме на вас давити, що шукати і що вам дійсно цінне. Ну, в мене був певний досвід, коли я попадав під дані атаки, і, скажу чесно, було вже бажання клікнути, просто десь в закулках пам'яті я розумів, що, що формочка LinkedIn там в пошті виглядає, здається, трошки по-інакшому. І швидко провірив і побачив, що так, дійсно воно. А було там як повідомлення від рекрутера, що Даниїле, будь ласка, відпишіть, у нас є така пропозиція. І потім я бачу, що формочка просто в моєму Gmail-вікні, вона є меншою, ніж зазвичай ці формочки, які прилітають від LinkedIn. І було зроблено досить якісно. Ну, взагалі, ну, це було тестування напрямлено на мене, як провірка безпеки людей, які займаються безпекою. Так, і я вам скажу, ну, ми самі часто підпадаємо під такі кейси, і нас досить часто тестують інші команди, і це робить тебе досить параноїним, тому що тут є злі хакери, а є типу, добрі хакери, які там провіряють твою професійну пригодність. От, популярний кейс – це от соціальна інженерія, це жадібність. Ну, ми показали тут «Double your bitcoins in 3 hours». Так, ну, люди навіть і на таке попадали. Звучить примітивно, але таких кейсів було багато. Який мені сподобався, це хтось форкнув в Твіттері сторінку, здається, чи Павла Дурова, чи Ілона Маска. Сказав, що збирає гроші на новий проект, буде там знищувати уряд, запускати Тесли в космос. І скиньте мені, будь ласка, сюди такої-то валюти, це мій гаманець, все правильно. Поки Твіттер розчехлився, що сталося, ну, бо хтось форкнув айдентиті відомої людини, там приблизно вже лежало щось приблизно 50 оцих ефірових монет, етеріум. Ну, на той час вони коштували щось там $1000 чи щось таке, і це, ну, 50 тисяч люди зробили там за півгодини, поки Твіттер їх закрив. Я вже точно не пам'ятаю, хто це був, але кейс був такого типу. І до мене кілька разів в особистому житті, от кілька львівських хлопців зверталося, що можна в людини, в якої є там, ну, провести соціальну інженерію на людину, в якої є галочка в Твіттері чи в Інстаграмі, бо це означає, що це типу офіційний офішал, і з офішала там краще, легше проводити атаки. Можна поміняти ім'я, і в тебе вийде Павел Дуров офішал, ви там просто якось буквочки поміняєте, бо іконка офішала вже є. Ну, або використовувати entity цієї вже людини. І, ну, люди ведуться. Ведуться. Також, до речі, я, ну, нещодавно читав статтю, коли одна компанія проводила пентест, якісь інші компанії, і вони проводили саме, ну, вони створили фішингові листи, розіслали працівникам, і це було в такий час відпусток, влітку, вони розіслали про знижки на якісь курорти на 6 років. Або знижки на літак, або знижки на якісь пакетні тури, кудись там, тобто якісь клітки. І що цікаво, вони отримали дуже багато, якби, ну, дуже багато людей клікнули на ці посилання.
І що цікаво, клікнули на ті, хто не являвся в тій компанії. Ну, тобто навіть листи прийшли навіть від людей, які не були в тій компанії. Тобто люди ще друзям відправляли ці листи, щоб ще друзі з'їздили під поступу. Ну, це означає, що соціалка була максимально успішною. З власного досвіду, колись ми проводили тести одній компанії, і ми дізналися, що в них є і там і ERP-система всередині. А щоб зробити там на корпорації успішний тест соціальної інженерії, класно дізнатися, які є внутрішні системи. Не бити там на LinkedIn ВКонтакті, ну, не на персональність людини, а бити на корпоративний сегмент більш. І ну, ми дізналися, що в них там всередині крутиться, зробили таку певну соціалочку. І вона полягала в тому, що в системі ваша відпустка відпала, вона скасована, будь ласка, перезайдіть в ERP і оновіть її. А, ну, кейс був цікавий тим, що крім того, що дуже багато працівників зразу полетіло в ERP свою відпустку відбивати, тим, що прийшли бити морду сисадміну, чому то ERP падає, де наші відпустки, коли ми вже закінчили тестування, начальство почало віщати працівникам про security awareness, соціальну інженерію і так далі, то деякі працівники досі були в такій емоції, що задавали питання, а з відпустками то все добре? Ну, тобто, у соціальній інженерії основне зловити емоцію. Емоція може будь-якою бути. З персональних історій багато моїх друзів втратили гроші, бо на Autoria, я не знаю, з веб-сайту ці, я не є власником машини, знаходили машини, які є дешевші. Але там казали, дивися, так, у нас тут дуже багато людей хоче купити ту машину, скинь там $2000 на цю картку, ми її тобі, типу, залочимо. І людина була настільки емоція виграти цю Беху X3 чи що там, ну, не знаю, що зараз нинче у моді, що люди кидали, а потім питалися в мене, слухай, як я можу вкрасти ці гроші назад, ти ж хакер, допоможи. Ну, було неприємно відмовляти людям, ми не всемогущі. Але ну, ми шукали цих людей, і ці люди цим бізнесом займаються досить довго, їх важко знайти. Тому завжди перепровіряйте. Особисто я деякі речі роблю важливі для мене не в цей же ж момент, а на наступний день, через 3 дні. І інколи пишу, вибачте, я це зроблю через 3 дні, там, підпишу якийсь договір, чи ще щось, чи ще щось. І часто ці от атаки паляться тим, що ця людина впадає в агресію і починає тобі відписувати, що зробити зараз тут. А якщо приходить вам повідомлення від вашого знайомого, і воно вам здається підозрілим, можна подзвонити, спитатись, чи він вам це надсилав. Ну, всі ми бачили ці смішні картинки, де писали, типу, Едуард, скинь мені 500 гривень, а в мене там проблеми, а Едуард повертається, а я в офісі сижу. І, ну, це в інтернеті були смішні картинки, у нас такого кейса не було. Ну, а такі от атаки ведуться. Добре, ми трохи затримались. Так, ті ще потенційні фактори, ну, це, звісно, страх, що ми побачили якусь розвив активність старшому аккаунті, Ну, звучить смішно. Я в дитинстві, як бавився зі всяким софтом, вчився і так далі, то встановив віру з рутрекера, який мені вибив, що СБУ до мене скоро додому приїде, якщо я не скину гроші, бо в мене на станції знайдено порнографічні фільми з дітьми. Я, звісно, пам'ятаю, що таких фільмів у мене не було, були інші, але ну, тому і не повівся. Якби було, то, напевно, так перелякався, що капець, всі гроші віддав. Ну, сам, каюся, ловив такі речі, коли там встановлював якісь крекери чи ще щось, чи ще щось. Так, ще може бути якби, цікавість, що якщо вам там ваш начальник чи ще хтось там за помилкою розкрити якийсь звіт з зарплатами всіх людей в вашій компанії, чи там фотки з корпоративу, чи ще щось таке, що може бути цікаво подивитись, то, звісно, чому б не глянути, чому не скачати і розвідчитись. Ні, ну тут смішно, тут після картинки написано .exe, але у багатьох користувачів Windows приховується розширення файлів.
Ну, можете зараз подіставати свої віндовози і подивитися, чи у вас пише в кінці розширення файлу. В більшості не пише. І в тебе от забирається це екзе, і виходить класний корпоратив, і там картинка майже на 4 мегабайта. Та, тут тексту багато, можете прочитати. Ну, мені завжди, коли я це зустрічав, було смішно, тому що... Ну, як на таке можна, блін, вестись? Ну, це сміх та й годі. Але потім я зрозумів, що в мене є певний бекграунд, я цим безпосередньо займаюся, і почав спілкуватися з людьми, гуглити, читати кейси людей і так далі. Недавно по Фейсбуку чи десь ще по пошті гуляла кампанія така, яка звучала, що я там принц Замбії, у мене купа грошей, але зараз я десь в болоті, скинь мені на літак, я прилечу, ми там з тобою обов'язково і поженемось, і в мене там 3 мільйона ну, золотими слідками. І, ну, звучить смішно. Прошу? А, так, от, звучить смішно, але, знаєте, якщо хтось це робить, значить, хтось на це ведеться. Так. Ну, я, до речі, кейсу не чув. Це відомий. Його недавно відпустили. Так, його відпустили, прізвище грек його був, його батько якийсь там, не знаю, український прикордонник, здається. Ага. Мені здається, що, ну, я не впевнений, але воно дуже схоже, власне, на таку ситуацію, коли він з кимось дідуто познайомився там десь в контакті з якоюсь дівчиною, яка його запросила на зустріч. А я вам скажу, от такий от сценарій, як ви називаєте, це найпопулярніший. Перетворитися в інтернеті симпатичною дівчиною, це от працює найкраще. Ми там з хлопцями часто ржали, бо в нас, ну, ми з Едіком ще симпатичні, а в нас там в наших командах є різні, бородаті, з довгим волоссям, металюги. І отак сидять там 5 хлопців на проєкті, і всі за акаунтами всяких блондинок там симпатичних. І, ну, комедно виходить. Одні мої знайомі, типу, імена не буду говорити, хто де їх, що вони там чим займались, ну, вони допомагали інформнапалму з виявленням бойовиків на Сході. Оцей кейс працює на них просто от ідеально. Їх скільки там ФСБ не буде вчити, що типу, не ведись на таке от, не переписуйся з ними, нічого не розказуй. І вони всі це фейки вам пишуть. Ти потім створюєш дівчинку з Москви, яка там вчиться на юридичному, яка от... От борці, герої за там Союз, які ви молодці. Все. Ну, той, хто все це пише, має мати кращу російську, ніж мене, звичайно. А які ви всі класні. Ми от тут прямо в Москві всі тішимось, коли ти приїдеш, я хочу там одружитись на тобі, і все. І через тиждень чувак починає писати, в якому селі він стоїть, скільки їх в тому танку сидить, як його дістав Жора, і так далі, і так далі. Розписує її все життя, ну, а ви просто берете і занотовуєте. В якому селі, скільки їх, скільки в них боєприпасів, скільки він на собі б носив цих боєприпасів, працює. І тут у нас стало одне таке відео. Це відео було з шоу Кіма. Воно дуже добре показує сам соціальний інженерій. Зараз, серія. Да. By asking them to tell us their password, and this is
how that went. We're talking about cybersecurity today and how safe people's passwords are. What is one of your online passwords currently? It is my dog's name and the year I got it. Странно, конечно. Так, до речі, поки ми з Едуардом тут на події, можете в нас запитатись, наскільки ваш паспорт потужний, ми вам відповімо. А який у вас паспорт? О, я, ну, в плані, я вам скажу чесно, у мене близько 300 аккаунтів в мережі, і я ні одного паспорта не знаю. Паспорта. Ну, типу, я на пам'ять ні одного не знаю. Я знаю тільки один. Від зашифрованої бази, де лежать всі інші мої паролі. Що мається на увазі? Ну, завалиться. Що ви маєте на увазі під завалиться? Це онлайн-сервіс чи... Ну, знаєте, це вже моя безпека, яка зараз тут і на відео записується. Ну... Ну, дивіться, ви можете їх експортувати. Давай ми почекаємо. Там. Потужний голос. Так, дивіться, давайте так, у нас в будь-якому розділі будуть певні висновки. Боротися з соціальною інженерією досить важко, тому одна з моїх порад, якщо вам прилетіло щось в емейлі, ну, там, від Приватбанку щось сталося з вашим аккаунтом, і є там, перейдіть за посиланням, щоб це виправити. Не переходіть за посиланням, а заходіть безпосередньо в Приватбанк. І якщо у вас дійсно є якась помилка, проблема і так далі, воно вам буде якось сигналізувати, що воно у вас є. Ну, і тут далі про розширення файлів, які не варто скачувати і встановлювати. Так, які файли операційно можуть принести загрози, це все, що екзекютиться, все, що виконується, ну, все, екзешт, всякі скрипти, ваш СХ. Ще дуже важливо варто ставитися до файлів опису. Це файли, ну, ті ж самі дороги, які можуть мати в собі макроси, макроси. Це скрипти, вони можуть також виконуватися. Також є файли SVG, ось, ну, і якісь архіви і так далі. Ну, і варто пам'ятати, що соціальна інженерія, як з точки зору, як зловмисників, з точки зору хакерів, це набагато простіше, ніж напряму заламуватись в інфраструктуру якоїсь компанії. Це, ну, змусити якусь людину клікнути на якесь посилання, це набагато легше, ніж зламати всю їхню інфраструктуру з ADS-ами, IDS-ами, антивірусами і так далі. Тому це все ще залишається дуже таким дуже популярним способом. Там є Влад Стеран, наш товариш, він в Києві у вас там займається.
Багато хто міг про нього чути, не чути. Тут за посиланням є майндмапа, яку він створив, і там українською мовою дуже гарно описано базові такі от речі, про які ми зараз говоримо. Деякі з них мене копіювали сюди, щоб презентація сильно не розросталась, бо і так ми багато що сьогодні покриваємо. Можете собі зберегти, почитати. Це безпечно? Ну, це вже на ваш страх і ризик. Так, я от, чесно, я часто можу виглядати як ідіот, я бачу велике посилання, на яке мені треба перейти, і замість того, щоб клікати на нього, я руками спочатку ввожу сервіс. Наприклад, в даному випадку xmind.net. І дивлюся, а що з нього вискакує? Ну, тобто, що є за цим сайтом? Далі я починаю розбирати кожний API endpoint, який йде після посилання, щоб зрозуміти, а які дані мені вертаються звідти. І вже потім я переходжу за самим посиланням. Окей, так, дивіться, наступне, ми закінчили такий великий розділ соціальної інженерії, весело і смішно. Наступне, про що ми хочемо поговорити, це як приховати і забезпечити себе в інтернеті. Будуть різні базові поради, будуть якісь взагалі примітивні поради, ну, а деякі можете тільки зараз почути. Ну, починаємо. Використовуйте проксі. Хто користується проксі? Раз, два, три. Там десь ще було дві руки. Ну, близько шестеро людей. Хто користується проксі з метою безпеки? Приватності, окей. А хто користується нетранспарент проксі? Хто знає, що таке транспарент проксі? Добре. Ну, деякі люди кілька разів піднімали руку, значить, трохи розуміються в темі. Дивіться, є різні от проксі, ми їх використовуємо часто на проектах, якщо хтось займається девопсом чи ще чимось. Я зараз хочу розказати, вони створені для того, щоб переходити кудись. Ну, одним словом, є ви, є проксі, є інший сайт. Проксі бувають різні, під різні протоколи, під FTP, HTTP. Переважно це ми використовуємо HTTP-шні проксі. І в чому суть? Більшість безкоштовних проксі, проксі, які є в інтернеті, вони є transparent. Що це означає? Ви то ходите через цей сервер, але мені в логах веб-серверу або ще чогось прилітає дві IP-шки. Проксюка, через який ви ходите, і вашу справжню. Тобто цей проксі не приховує вашу IP-шку, якщо ви використовуєте його для анонімності. Чи можуть бути корисні transparent проксі? Не знаю. Вам треба перейти на сайт, який там відкривається суто в Америці, і в них немає цього от фільтрування по другій IP-шці. Ну, а в логах воно там CM або ще щось буде дійсно виглядати два IP-адреса. Анонімне проксі, воно вже дійсно приховує ваш справжній IP-адрес, але все залежить від того, яким саме ви проксі користуєтесь, кому ця тема цікава, там погугліть. Вікіпедія гарно описує про різні SOX-проксі і так далі. Ми далі перейдемо до VPN. Хто користується VPN-ом з метою безпеки, в кого є персональний VPN? Не клієнта. І я скажу так, ходити на певні сайти з VPN-у клієнта не раджу. Потім всякі емейли прилітають від security команд. Да. Я от коли моніторив декілька команд, то було дуже неловко спілкуватися з людиною, знаючи, що вона ходить на певні сайти. Ти йому розказуєш про security awareness, а в нього кожного вечора порнхаб в 11-й годині. І окей. VPN-и, перш за все, були створені не для приватності. Вони були створені для того, щоб дві філії об'єднати там мережу комп'ютерну в одну комп'ютерну мережу, щоб можна було ходити на ці сервери. Вже потім воно почало там використовуватися з іншою метою. Люди почали собі задавати питання, а як зробити цей потік даних безпечним, щоб воно не все в кліртексті летіло, а з якимось шифруванням. Почали додавати різні ключі, IKEA. Заглиблюватись не буду, почитаєте. Ну, рекомендації про VPN. Найкраще це підняти свій VPN. Хто це вміє, вітаю. Є Algo, там скрипт. Зараз найпотужніше це є сейфгардівський VPN. І таке найприкольніше, я з цим трохи бався. Що не раджу? От, легше людям казати не робити цього. От коли ВКонтакті заблокували тут в Україні, у мене от всі подружки скачували собі китайські VPN, вони просто в
тих вот Apple сторах і Android сторах в топ попали. Безкоштовний VPN, людина собі його встановлює на станцію, він там питається, а можна доступитися до твоєї телефонної книжки? Да. А можна доступитись там до твоїх системних налаштувань? Да, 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 впусти мене ВКонтакті на кінець-то. Людина це собі понаставляла, ти потім в неї питаєшся, а тебе це не смущає? Вона така, ні, ну я в ВКонтакті зайшов, типу, на кінець-то я туди зайшов, ах та влада, нашу вони його заблокували. І... Ну, ніколи не качайте якісь сторонні VPN. Досить просто, і купа гайдів є в інтернеті, як на DigitalOcean, AWS, GCP, підняти свій VPN. А якщо у вас немає даного скілсету і бажання, є, я рекомендую Proton VPN. І ми про Proton ще далі трохи поговоримо. Ну, думаю, це все. Є якісь питання по проксі VPN? Як на рахунок NordVPN? Недавно злили. Відповідь. Ну, дивіться, користуватись якимось сервісом, ви делегуєте частину своєї безпеки цьому сервісу. Питання, наскільки ви йому довіряєте. Це як хто займається DBLS, всі чудово знають, що там є security sharing матриця. І ми чудово знаємо, де є відповідальність AWS, а де є наша відповідальність. Так само і з сервісами. Тор. Хто чув про Тор? Хто користується Тором? Всі руки спустились, одна лишилась. Окей. Тор. Ну, тут картинка демонструє, що підключення йде як мінімум по трьох нодах. Є вхідна нода, є вихідна. Ну, це Boring-теорія. Якщо коротко, воно по різних серверах йде ваш connection, і з кожним новим от підключенням, новим хопом накладується ще додатковий слой шифрування. Тому в лого в нас цибулька. Ну, от такі от слої. Історія виникнення Тору полягає в тому, що американська розвідка, тобто ЦРУ, а також ще воєнні, придумали цю мережу і почали нею активно використовуватись по світу. Є агенти, до яких ну, додзвонитися дуже важко, а взагалі не варто, тому що їх можна скомпрометувати. І створили цей Тор, почали вони ним користуватися і помітили, напевно, ще й до того, що в інтернеті дуже швидко видно підключення по Тору. Тобто виявити там в трафіку Тор досить просто. Ти, звичайно, не знаєш, що там всередині є, але ти бачиш, що на цей IP-адрес пішло Tor Connection. І якщо ви розумієте, цим користуються лише агенти по цілому світу, там в Росії, ще щось, то виявити агента стає ще простіше. Тому вони оцей от проект запустили в open source, і тепер весь світ ним користуються, там наркооборони, домохазяйки, діти, бабці, ну... Підряд. Хто хоче, той качає і має Tor-браузер. І воно створює настільки велику кількість трафіку, що вже виявити, що це там спецслужби цим користуються, ну, досить важко. Хоча кажуть, що в ЦРУ є методи деанонімізації і так далі, ну, не знаю. Не про це. Про них ми ще поговоримо трошки далі. Йдемо про такі, от ми дамо з власного досвіду. Чим ми колись користувалися або зараз користуємось. Проклікуй. Proton Mail. Я трохи фанат їхнього сервісу. Це шифрована пошта. Вони скоро календар додають. Ну, не буду їх рекламувати. Це просто з методів шифрування пошти було найпростіше, найшвидше. І в них були класні фічі по безпеці. Messenger Signal. От цей пункт наших презентацій завжди створює багато дискусій. Так, я люблю цей месенджер, хоча якщо мені треба щось критичне комусь відправити, я взагалі це роблю не месенджерами, а спілкуюся з людиною або ще чимось. Тому. Але так-то сигнал, він має end-to-end encryption, що означає шифрування від точки А до точки Б. Ну, йдемо далі. Було ще проведено декілька security research, і вони виявили, що шифрування саме сигналу воно дуже сильно, тобто це одне з найсильніших. Використовувати його замість, тому що він по
він не зберігає всю цю інформацію, всі пошукові запити, які виходять. Вот, от, ви розумієте, і це кожна презентація з безпеки така. Ні, ну цим сервісом взагалі нереально користуватися. Ну да, він унилий. Так, в нього, він вам просто... Нічого не знаходить з того, щоб... Яка гарантія, що він не зберігає? Це просто декларація, що він не зберігає? Ну дивіться, в Google теж декларація часто буває, що вони нічого не зберігають, але потім вони там чудово тобі підбивають. Справа в тому, що вони, ну, я, до речі, за цей рік не пам'ятаю, але вони не раз це доводили. Вони в open source видавали дуже багато свого функціоналу. Тому декларацій завжди повністю нема, як таких. Навіть open source проекти, в них потім можна знайти якийсь код, який збирає про вас інформацію. І про це було вже не раз. Не раз в інтернеті з'являлася інформація про те, що... Там Proton Mail щось зливає гаверменту, бо як вони так довго існують, все типу шифрують, наркобарони цим користуються, а вони так спокійно живуть. Все, що використовується, це все одно ви маєте використовувати на свій страх і ризик. Немає ніде гарантії 100%. Колись в мене знайомий казав, що от вони з друзями переписуються там, в джабері, який вони самі підняли десь на сервері, і все класно, все класно, все класно. Ми так довго спілкувалися, і потім виявилося, що цю версію стейбл джабера, яку вони використовують, є купа вразливостей. Тобто вони, типу, підняли свій шифрований месенджер, все класно, він стерчить в світ якимось портом, ти починаєш в нього довбатися, і ти отримуєш там рут. Ну, ніби секюрно, ніби класно, але насправді навіть їхній метод був не найкращим. З таких месенджерів є ще там Riot від компанії Matrix. Ну, він досить складний, ми його сюди не додавали, а там є можливість підняти його в себе на сервері, ДНС-ку прикрутити, друзів додати. Але ну, це досить геморойно, щоб переписуватись з двома чуваками тільки, ну, таке. Що скажете про Telegram? Ми утримуємося. Ні, ну дивіться, а якщо говорити суто з технічної сторони, секретні чати у них дійсно мають шифрування, прості чати цього не мають. І в Телеграмі, що такий от короткий поінт, що треба враховувати, вони в open source дали тільки клієнтську частину. Що в них твориться на бекенді, ви не знаєте. Особисто я користуюсь Телеграмом. У мене там і сім'я, і всі, слава Богу, не в Вайбері. Друзі, група і так далі. Але ну, оці от факти, які я вам назвав, вони от мене напрягають. І по тестуваннях показали, що в сигналі секрет, ну, чати прості, ну, бо в них тільки одні чати, краще шифрується, ніж секретні чати Телеграму. Але особисто я користуюсь. Коли з нашої сторони ще порівнювати сигнал і Телеграм, то в Телеграмі є багатобаунді програма, і фактори комерційного мотивовані шукати вразливості. Тобто, до прикладу, в месенджері сигнал, по-моєму, 9 жовтня, була знайдена вразливість, яка дозволяла включати мікрофон. І коли ти відправляєш пакет, прикольно, дякую. Скажу чесно, не знаю, я не встигаю за всіма новинками, але так, прикольно. На всьому про ваше покоління, тому що Telegram багато більш популярний, як сигнал, це досі штука. Ну і з сигналом був один факт, який мене трохи напряг. В нього є там один з розробників, і він активно в Твіттері викладав фотки, як він подорожує по пострадянському середовищі. І там були навіть фотки з тепер окупованих територій ЛНР і ДНР. І мене це в свій час, ну, це було, здається, цього літа, мене це досить напрягло, що чувак там робить, що він там забув. І ну, це також на свій страх і ризик. Ну, по технічних характеристиках сигнал показав себе краще при деяких тестах. Ну і ми його сюди додали. Але далі теж на ваш страх і ризик. От, по аддонах. Хтось користується цими аддонами? HTTPS Everywhere, Privacy Badger, да, це звичайні штуки, більшість людей ними користуються. Я, якщо чесно, зараз користуюсь лише першим. Він мене нотифікує, коли я заходжу на сайти, в яких немає HTTPS-у. Ми завжди даємо рекомендацію, типу, дивіться на колодку в браузері, блін, ну, чесно, якось, ну, розмивається вона в очах, я її не помічаю, от коли от мені вискакує...
Ти при... Да? Клас. Ні, мені чесно важко. Приклади сайтів популярних, які ми використовуємося, де немає щось. Львівська політехніка. Бах! Ні, ну дивіться, часто буває там, от ми, от, наприклад, зараз, мене, я там відпустку планую, я вирішив взяти маму, ми їдемо по деяких містах, і мама мені кидає там, оце місто затопило дуже активно, ну хто дивиться в новини, може дізнатися. І новини там від якогось львівського новинного сайту. Я такий, типу, ну мама мені соціалку кидати ж не буде. Я все одно нажав, і там мені бем, типу, немає шифрування. Я так, мам, розкажи в двох словах, що там таке. Ну, перше за 50 років затопило ту цілу Венецію. Я такий, ну класно, ну, поплаваємо. От. Сайтів взагалі-то багато, і всякі форуми, ще щось. Ну, особисто в мене такого нема, бо я взагалі в інтернеті мало сиджу. Ну, досить дивно звучить. Но я для себе склав список з 10 вебсайтів, якими я користуюся, і я рідко ходжу кудись, куди мені не треба. Новини я отримую через RSS-фіди. І вони у мене зразу процесяться там в моєму концентраторі. Не сьогодні, мені здається, зараз важко знайти якийсь такий прям дуже популярний сайт. Популярний ні. Тому що здається. Ще документація, бо ще щось таке немає. Ну, щось не критично. Здається, Google сказав, що вони перестануть індексувати ці сайти, тому дуже багато хто перейшов. Ну, звучить досить смішно і примітивно, але людей, які там дійсно як відходять із свого девайсу, вони його локають дуже мало. І це навіть помічаєш в кафе. І в мене часто, ми в офісі маємо певні традиції, ну там ставити оголених мужчин і всяке різне. І коли йдеш по кафе, в тебе такий включається, типу, а блін, ну буде якось неловко перед людиною, якщо вона мене зараз ще за цим зловить. Ну, мало хто локає комп, і говорити там про якесь шифрування ще щось досить важко, якщо людина в кафе відійшла в туалет, ще й не взяла з собою свій девайс. Це досить дивно так просто лишати речі, і воно ще й не залокане. Ну. Ось, ну і крім того, дуже часто ставлять просто там якийсь час на час тайм-аута, екрану, коли екран не активний, він автоматично локає, це теж нормальна річ, можна використовувати. Так, я ще тут дещо задав, мені от просто дуже цікаво, скільки тут є там розробників, фронтенд, бекенд? Ого, клас. І в мене до вас величезне прохання, в світі кави або будь-де в якомусь кафе, будь ласка, не розробляйте свої додатки. Бо коли ти приходиш, а в половину там станції на 8000-му порті, 80-му висять сайти їхніх клієнтів, і ти прям бачиш, як вони їх оновлюють, от всі ці хіпстери бородаті з кавою сидять і от попивають, і ти такий от прийшов, і ну, я чесно, не втримуюся, починаю сканувати мережу і так далі, і ти на тих портах починаєш це от все помічати, і там адмінка в когось прям висить, ще щось, в когось прям там FTP-шечка, ще, і ти такий, і це 2019 рік? Ну, будь ласка, ну якось подумайте про це, там, ну. Ну, фронтенд окей ще, ну от в когось там, не знаю, C-Advisor висить, або ще якісь там докер-штуки, і в тебе прям, ти трошки кілька додаткових рухів зробиш, і в тебе вже є shell до машини. Ну, в кого що висить? В когось базу, він піднімає віртуалку з базовим SSH-ом. Ну, там SSH і аутентифікація. І ти такий дивишся, станція в нього називається, там, не знаю, Юра. І ти такий, Юра. Ха, клас. Ну, в мене, чесно, дуже дивне відчуття ейфорії виникає, коли я ввожу перші ж креденшали, які мені попадають в голову, і вони проходять. Ну, багато в кого так є. Адмін. Та, до речі, от під час розробки переважно ніхто не міняє в тих кафешках стандартних креденшелів. Ти там починаєш писати сервіс і пишеш default credentials, пробуєш їх, пам, все, ти там в якомусь оркестраторі чи ще в якійсь штуці. І наступна рекомендація – це можна використовувати, в принципі, вірус Total. Вірус Total – це така відкрита, можна сказати, база даних з
які вже дуже багато потенційно якихось підозрілих файлів або якихось вірусів або ще чогось. В чому заключається її суть? Ви можете туди загрузити, наприклад, якийсь підозрілий attachment прийшов з емейла, ви можете його туди загрузити. І він прожене там перевірку по найбільш популярніших security engine-ах, антивірусах, там, здається, 50 чи 60, і він вам видасть таку вердикт, чи вважаєте антивіруси цей файл підозрілим чи ні. Там досить прикольні репорти, воно навіть дає, типу, що цей антивірус вважає твій файл вірусом, але це такий досить, ну там, кривий антивірус, він майже все вважає вірусами, тому можна звертати увагу і так далі. Але є один нюансик, який Едуард зараз розкаже, що треба враховувати. Так, нюанс заключається в тому, що вірус тут зберігає ці всі файли, він зберігає на сервері, і ще він продає підписку за дуже багато грошей. І ви можете там придбати підписку їхню, і там, наприклад, місяць викачувати, там, не знаю, там здається 100 файлів, можете там місяць викачати з нього. Або в залежності від підписки. Що за файли? Файли, які люди загружають, щоб перевірити їхні віруси. Чужих? Чи своїх? Чужих. Чужих, будь-яка. Все, що загружає тут. Так, дивіться, ці підписки вони створили для антивірусних вендорів і компаній. І ви можете це скачувати з метою, там, не знаю, реверс-інженірингу, навчання і так далі. Але ви, ну, розумієте, що ну, якщо ви безкоштовно заливаєте щось на VirusTotal для провірки, воно попадає в реєстр, і будь-хто це з підпискою може викачати. Ні. Там тільки файл зберігається. Але ви розумієте, коли ти бачиш якийсь docx, який називається report quota 4, ти розумієш, що це якась компанія залила. І досить, ну, досить так, ну, незручно стає в цей момент, коли там ще лого всередині і так далі. Так, тому щось, якісь сенситив файли, якісь 4 раз краще не заливати, тому що вони так оцінюють. Ну, часто багато хто використовує VirusTotal як sandbox чи ще щось в своїх підписках, і там автоматично імейл, як вони... шлюзи надсилають ці файли для чекінгу в sandbox. І, ну, часто може щось проскочити. Ну, бо адміністратор неправильно налаштував. Тому в таких кейсах, хто там займається корпоративною безпекою, краще використовувати куку sandbox або ще щось. Ну, але це вже занадто advanced рекомендації. І ще, до речі, можна шукати по хешам. Здається, навіть на назву. Ну, наприклад, по хешам теж так можна шукати. Зробити, що така... Це рекомендація. Ну, як варіант, можна відкривати, наприклад, ті ж самі якісь документи по Google Docs. В клауді. Так, в клауді, там з ними, в принципі, нічого не станеться, а PDF відкривати за допомогою браузерів, тому що браузери зараз мають, ну, досить високий рівень захисту. Ну, може, якраз наступний слайд відкрити. Ось, і ще одна така рекомендація, не втикати якісь рандомні флешки або якісь рандомні USB девайси. Як би зробити важливу ремарку стосовно VirusTotal, якщо ви перевірили якийсь файл по цим самим антивірусам, який є VirusTotal, і вам показали, що файл чистий, це насправді може бути не так. Тому що код самого файлу може обсервувати вірусмейкери. І ці от маркери, по яких визначаються антивіруси, чи це є вірус, чи ні, вони можуть бути просто скажені. Ні, ну, крім... обфускації є ще купа інших методів, але обфускація – це більше вона допомагає уникнути статичного код-аналізу. А дуже багато антивірусів і та сама кука, і багато хто використовує динамічний аналіз. Тому часто, якщо вірус щось і має в собі, ну, бувають такі кейси, що ніякі антивіруси не задетектував, але, ну, ремарка хороша, але треба враховувати, що є ще динамічний аналіз і відправляти там на динамічну провірку. Ви можете навіть безкоштовно зробити обфускацію, яка працює зараз, але, ну, це воно статично шифрує файл. Ну, поведінкові вірусі є сигнатурні, якщо там база сигнатурщина обновилися, якщо це якийсь новий вірус, то вам, типу, ваш антивірус не хотів це рішити. В чому суть цієї картинки і меседж? Чому відкривати PDF-ки в браузерах? Оце часто, коли ми це рекомендуємо, задають питання, чому. Тут от Chrome, він є там зверху,
А інші браузери трохи нижчі. До безпеки браузерів ставляться вже практично як до безпеки операційних систем або якихось корпоративних потужних продуктів. Деякі в когось, ну, картинка, та, я все-таки треба було якось розтягнути. Ну, словом, є такий сайт Zerodium, можете його почитати. Там, грубо кажучи, купують експлойти. Легально всі діла. От якщо ви хакер і вам хочеться заробляти великі гроші, ви можете їх продавати уряду через Zerodium або комусь ще, кому це треба. І, наприклад, ну, є такі експлойти, як виконання коду, віддалене виконання коду на Windows-машинах найновіших. Ну, такий експлойт коштує мільйон. Можна стати мільйонером, якщо напишете. І, ну, і люди пишуть. І досить багато. Тому, ну, і по цих звітах ми чудово бачимо, що до security-браузерів ставляться так само, як до security-операційних систем. Тому PDF-ки там відкривати безпечніше, ніж в якомусь Adobe Acrobat. Питання? Що? О, в них, одним словом, туди дуже просто засунути його. Ну, в нас навіть там є професійний жарт, що PDF – це payload delivery формат. І досить довго PDF було легко використовувати для того, щоб туди щось вшити і відправити комусь, і це відкривалось і виконувалось. Ну, і зазвичай я добрий лідер, вона достатньо, ну, для я достатньо. А чи стикалися ви з атаками через XML-файли? XML? Три роки тому, ну, у нас в команді мій колега готував доповідь по security, і він нарив інформацію, що в XML-файлах теж є спеціальні секції, в яких ти можеш писати виконавчий код, отримувати доступ до файлової системи і так далі. Він це написав. Ну, звісно, це виконується тільки там, де виконується. Наприклад, браузер, він виконує XML-файл. І йому вдалося через браузер почати це копіювати. І він тоді задумався, можливо, це можна і в інших редакторах. Він відкрив через IntelliJ IDEA цей XML-файл, і вона теж скопіювала. Він написав їм в саппорт. За півгодини вони випустили фікс-патч і дали йому пожиттєву ліцензію. Ну, це, та, ну, це отак працює бакбаунті. А, так, ну, ми вас перепитали, бо є ще інший вектор атаки, називається XXE, це коли ви XML-файл надсилаєте кудись на сервер. Просто XML-файл, це виглядає, як звичайна яка структура даних, але там є секції, які можна писати теж. Ну, так, як HTML можна скріпт додати. Так, ну, та, ну, це популярний кейс. Ну, в соціалці ми рідко використовували XML-ки, бо переважно ми не айтішний домен давали, але можна і так відправляти. Давай далі, прискорюємось. Ще така рекомендація – це використовувати MFA. MFA – це Multi-Factor Authorization, Authentication. Зазвичай її пояснюють так, як то є, наприклад, є три фактори. Перше – це те, що ви знаєте, наприклад, це ваш пароль. Друге, це те, що ви маєте, наприклад, це якийсь там фізичний домен, у вас може бути якась така штука, яка схожа на теж. І третє, це те, що ви є, це якась, наприклад, відбита квація, щось таке, або ока. Хто користується там Google аутентифікейтором? Вау, багато людей. А в кого є хардварні токени? О, там бачу. Прикольно. А хто їх використовує до всіх своїх акаунтів? Ніхто. Ну, ви використовуєте, ну, для, тільки для корпоративних речей, чи ще там для персональних? Хто використовує для персональних? Ну, це дякую, дякую. Ну, просто часто зустрічаєш людей, в яких, типу, компанії заставляють класно працювати security, вони з цим працюють і знають, і носять з собою токени, і все класно, а персонально вони цього не використовують. Тому у нас така от рекомендація. Перемикаю. Так, SMS теж, але, ну, SMS-ки ми не дуже радимо, тому що є там S7, і можна за допомогою різних девайсів перехоплювати смс-ки, підміняти смс-ки. І доступ до смс-ок, окрім вас, є ще у вашого мобільного оператора, тому смс не найкращий варіант. Рекомендую, ну, щось типу такого, як Duo, Okta, Google Authenticator. Gmail аккаунт сам пропонує зробити там двофакторку, що якщо ви там десь логінитеся в інший девайс, щоб вам на телефон формочка прилітала.
У мене особисто є кілька хардвар токенів, є Google Authenticator. Ну і в корпоративних проєктах у мене купа різних речей, які мені вже кастомери присилають. Так, ми тут таку демку зробили. Ну, так як багато людей підняли, що таке МФА, думаю, заглиблюватись не треба, як воно працює. Ну, тут аккаунт висить, і ви можете здогадати, що там МФА, ви в нього не залогінитесь. Але пароль є пароль правильний, можете сказати. Просто виб'є фанси, що вводіть МФА і часу. Ви підтвердите? Ні, там код треба вводити, і мені трошки лінь до телефона йти. Ну, аккаунт створений суто заради демо, тому... А ні, цей ні. Окей. Так, а там аутентифікейтор включений. Ну, жартую. Good. Давай далі. Ой, ми дійшли до цікавої теми. Вже трохи розглядалися про це. Ну, пароль менше. Ми вже трохи це покривали, але я ще так про всяку випадку розкажу. А можна ще раз, хто користується пасворд-менеджером? О, нормально. Ладно, я ще раз проговорю, що пасворд-менеджер — це така штука, яка зберігає всі ваші паролі. Працює так, що ви знаєте один мастер-пароль, це пароль до пасворд-менеджера. Ви туди заходите, а він вже зберігає всі ваші паролі в шифрованому вигляді і так далі. Існують платні, існують безкоштовні пасворд-менеджери. От ми наводили приклади їхнього прайсингу, вони всі приблизно коштують там від 2 до 4 доларів за місяць. Це за одночну підписку, там в них є всілякі сімейні підписки і так далі, що може ще більше вже вийти. Є також фрішні, є опенсорсні. От, і зараз про них поговоримо. Перший приклад, що ми наводимо, це паспорт. Він коштує 3 долари, здається, в місяць. Ось у нього. Ну, це платний пасворд-менеджер, можете синхронізувати, скачати його на декілька своїх девайсів, і у вас будуть, ну, коротше, на всіх девайсах у вас будуть всі ваші паролі. Особисто, так, зізнаюсь, я ним користуюсь. Якщо він мені подобається, він має інтеграцію з продуктом Троя. Тобто він мені зразу, там, якщо бачите, пише compromised logins, він мені каже, які логіни є в зливах, і цей пароль співпадає. Поміняй його, будь ласка. Він каже, які паролі вразливі, тобто вони за короткі, за маленькі, за прості. Далі він каже, які є reused passwords. Ну, коли ви користуєтесь пасворд-менеджером, ви реєструєтесь, ви можете самі ввести пароль, Enter, і він його збереже. І він там каже, що у вас там на 100 сервісах той самий пароль. Типу, якось заменеджі це. Він каже, які вебсайти є unsecured. Він дивиться по протоколу HTTP чи HTTPS. І каже, де не накручений 2FA. Воно якось трохи дивно працює, якщо чесно, але така от фіча є. Було питання стосовно, якщо ляже клауд. Особисто я з певною періодичністю бекаплю собі в певні місця цілу базу. І ця база відкривається за допомогою опенсорсного рішення KeePass спокійно. Тобто, якщо OnePassword колись помре, або якось несподівано з ним щось станеться, у мене є такий disaster recovery план, який виконується за 10 хвилин максимум, і я собі спокійно перехожу на інше рішення. Кіпасом я користувався дуже довгий час. Тут от XC. Опенсорсне рішення дуже класне. Мені не вистачало клаудної синхронізації дуже сильно. Мені не вистачало юзич цей на телефоні і одночасно на комп'ютері. І я перейшов на платну підписку від OnePassword. Ну, рішення класне, раджу всім з нього починати. Клаудну синхронізацію там можна якось через Dropbox зробити, але вона мене теж напрягала. Тому така от рекомендація. Це от два, що я використовував. Едуард один з них також використовував. Є купа інших. Цей ринок почав накопичуватись іншими рішеннями. Там кожен, що хоче, той використовує. Але, ну, це рекомендація така базова. Ну, не будемо на ній зациклюватись. Питання, можливо, є якісь по пасворд-менеджерах. Чому рекомендують не використовувати пасворд-менеджер? Не рекомендую. Ні, я рекомендую їх використовувати. Я розумію, але, наприклад, нам в полісі рекомендують не використовувати пасворд. А, чому хтось може... Ну, дивіться, є модель загроз, і ваш security там
операційний директор або security директор міг вважати, що, ну, матриця загроз побудувати, що паспорт-менеджер може бути якраз загрозою. Тобто, що ви можете втратити від нього мастер-пасворд, і дякуючи цьому зловмисник отримає доступ до всіх ваших паролів. Є, от, якщо робити модель загроз, то є така модель. Ви, ну, враховуєте її. Тому мастер-пасворд, вам треба ідеально його менеджити. Знову ж... Можна МФА включити. У мене там вайт-лістінг налаштований по IP-адресах, так далі, так далі, так далі. Тобто тільки в цьому місці з МФА я зможу залогінитись. Але чи є загроза втрати мастер-пасворда і людина тоді отримує доступ до всього? Ну, так, да, завжди є. Тому можуть вважати так. А якісь альтернативи, щоб не користуватися паспорт-менеджером і мати паролі, ну, різні сервіси? Ну, дивіться, можна почати ставати над людиною і генерувати унікальний пароль для кожного паспорт-менеджера і пам'ятати його. В мене так не вийде. Я забуваю примітивні речі в житті, де я ключі поклав і так далі. В мене колись ще до паспорт-менеджерів була методика, що я дивлюсь на сайт, як в нього там доменне ім'я і так далі. І в мене був певний алгоритм, на базі якого я генерував пароль. Алгоритм ніколи не змінювався. Ну, тут є модель загроз, що той, хто буде мене атакувати, зрозуміє мій алгоритм побудови паролю. Ну, ви сам собі такий паспорт-менеджер за певним алгоритмом, базуючись на метаданих сайту, створюєте собі пароль. А альтернатива, не знаю, записати це все в блокнот і ховати в сейфі, але, ну, також, ну, вона така собі. Ну, альтернативи є. Чим погано, власне, генерувати паролі, ну, на базі просто алгоритму? Я змучився це робити. Коли вже там сервісів перевалило за 300. Потім в мене завжди була параноя, що алгоритм залегкий, і мені треба його змінити. Я почав його змінювати, і в мене стало 3 алгоритми. І мені треба було вже згадувати сайти, які я вже використовував. Один мій товариш взагалі мав алгоритм, з яким фільмом в нього асоціюється цей сайт. І якщо він бере цей фільм, то він дає ім'я головного героя, режисера, і між ними ставить символи, коли фільм було випущено. Ну, зараз, як я знаю, чувак користується паспорт-менеджером. Ну, є різні кейси. Ну, деякі вже такі класні. Ну, це можна просто записувати, щоб потім історію розказувати, як я це зараз роблю. Ну, так. Сподіваюсь, відповів. Питання? Так. Мені починає подобатись ваше ком'юніті, так, ну, не просто подобатися, а ще сильніше, бо тут такі питання задають, так, на вентилятор накидають. В світі security, знаєте, дуже багато обговорень відбувається, і там люди прям глотки собі гризуть. А за, ну, я прихильник того, щоб почати відмовлятися від паролю, і прихильник того, щоб там, ну, ми коли ще з хлопцями готували доповідь, то виявили, що там... Нам не подобається те, що у світі security є вимоги до паролів. Тобто, що має бути там такий символ, я проти цих обмежень. А чи світ security кудись рухається? Ну, ви розумієте, світ security, він такий, як і світ IT. Там дуже багато легасі. Ви можете придумати якісь класні рішення, як ви будете аутентифіковуватися, авторизовуватися, там, AAA, протягом там, на нових рішеннях, і всі стартапи на це перейдуть, але у вас потім залишиться Microsoft. І той Microsoft буде вас у всіх сервісах заставляти вводити пароль. Ну, тобто, щоб весь світ щось разом зробив, ну, це як той жарт про стандарти. Є 13 стандартів світових, давайте винайдемо такий, що всіх об'єднає. І через півроку ми вже маємо 14 стандартів. Ну, світ security, я вам скажу так, шукає, ну, і IT шукає методи відмови від паролей, тому що це досить, ну, такий слабкий ланцюг, ну, але я не скажу, що є якісь, ну, щось, якісь просування. Ну, ви розумієте, я в своєму житті зрозумів,
коли Touch ID або Face ID не працює, коли на моїх очах на одній конференції працівники там одної спецслужби взяли телефон людини, взяли її палець силою і приклали, і такі, ну, одним словом, і це в фільмах показано ще десь, одним словом, можна людину скрутити і розблокувати її девайс, тобто навіть без питок, без нічого. А спуфери, то все, ну, по аердропу там відмикали телефони, ну, є купа методів. Тому, так, я таку авторизацію не дуже люблю в Face ID-шну, бо хтось може з'явитись більший за мене і авторизуватися. Ну, сильніший, більший, або просто з бумажкою потрібною. Так, Google Drive Security. Тут ми рекламуємо рішення нашого товариша, і також, яке ми кидав. Ми з хлопцями не знайшли по Google Drive простого рішення, так би мовити, подивитись перемішане на всі файли якось. Ну, і це от рішення може по Google Drive пройтись по всіх ваших об'єктах, тобто по файлах, подивитися, які там перемішане, і показати вам, де у вас лінка відкрита на все. Люди дуже часто, коли комусь пересилають файли, які вони мають в клауді, якщо вони не навчені, то вони створюють edit або view лінку і скидають цю лінку. Уявимо, що є злі хакери, які вічно брутфорсують різні рандомні лінки в Google Drive і доступаються до файлів, тільки в них є доступ, вони його зразу викачують. Тому я не рекомендую в перемішаних давати доступ по лінку, а давати доступ тільки по емейлу. Що людина мусить авторизувати, ну, має бути по емейлу, ну і уважно менеджить перемішане. Часто і ну, забирайте їх, коли людині вже цього доступу немає. Я по сьогоднішній день там маю на деяких своїх аккаунтах доступи до мереж, ну не мереж, а до файлів клієнтів. Я їм там пишу, ну, типу, давайте, дропніть мене вже на кінець-то, я вас благаю, бо я не хочу цього бачити. Мені, типу, мені не треба тих апдейтів, як у вас там далі security розвивається чи ще щось. Ну, а самому мені лінь від цього відписуватись, тому нехай це робить адмін. Ну, люди про це забувають, тому ви пам'ятайте і можете оцим от скриптом проганятися. Ну, така рекомендація. Так, ми сюди додали кілька таких корпоративних полісів, які ви могли бачити в відушечках, які вам давали кастомери. Security Awareness тренінгах, воно таке досить борінг, але я рекомендую це використовувати в житті, я би хотів це з вами обговорити. Clean Desk Policy, ну, вона досить проста, ніколи на столі нічого не тримайте. Ми, коли там приходимо в гості в компанії, або на проект, або просто, я люблю ходити по офісу і дивитися, що у людей є на столі. І мене дуже так усмішка виростає, коли я бачу паролі наклеєні на, ну, там, на екрані, чи ще щось. Потім в нас от в IT от всім цікаво, в кого яка зарплата. І тут всі там, більшість працюють по ФОПах чи ще щось. І ти так ідеш по офісу, а у нього тут його акти лежать. І ти такий, о, клас, о, треба піти до начальника, запитати, чому мені платять менше, ніж йому. Одним словом, все зі столів прибираємо, нічого там не тримаємо. Я особисто взагалі я нічого майже на столі не тримаю, окрім там кружки, з якої вже монстри скоро почнуть вилазити. Ну, таке, ну, рекомендуємо. Давай далі, це... От Bring Your Own Device Policy, от зараз дуже популярна стала оця от політика, що можна доступатися до корпоративних сервісів і так далі з власного девайсу. Вроді би круто і зручно, але тут завжди, як користуєтесь, не забувайте, що треба це дуже уважно менеджити. Ну, а взагалі я не рекомендую використовувати цю політику, якщо ви все-таки працюєте, то, ну, вимагайте, щоб вам дали якусь робочу станцію для цієї роботи, якщо це ще якийсь секюрний проект або ще щось. Тому що, ну, досить небезпечно, якщо ви берете корпоративний девайс, бо люди, як отримують корпоративний девайс, ще починають на ньому персональні речі мати. Скачувати квитки для подорожей, ще щось, ще щось. А я рекомендую розділяти це. Це напряжно, це незручно, але, ну, так легше. Особисто я нам, типу, на мобільному телефоні більшість, ну, чатів з клієнтами я не маю. Переписок з клієнтами я тут не веду. От я от зараз прийшов на конференцію, мені там клієнт буде писати, ну, сорі, я недоступний зараз. Тільки все на корпоративному девайсі. Це жорстко. Ми це в слайді додали тільки, щоб запойнтити вашу увагу, але це дає величезну зручність. Але інше таке питання.
питання. Якщо, скажімо, свої дані тримати під віртуалом, типу на якомусь корпоративному девайсі, віртуалку? Ну, дивіться, віртуалку ви можете ще й зашифрувати, так. Класно. Але дивіться, вона все одно буде ходити по корпоративній мережі. Тут питання вам, до вас, як наскільки сильно ви довіряєте роботодавцю. І ви би хотіли, щоб ваші персональні дані літали в цій мережі. Тобто, якщо вам це все окей, користуйтесь. Ну, от ви зараз додаєте атрибути, які змінюють ситуацію. Ну, так, ну, можете. Ну, я час, ну, в мене, до речі, так і було на одній з роботи. У мене суто для свого власного юзаджу була віртуалка. Ubuntu. Давайте йдемо далі. Окей. Ми дали таке от питання. Що може статись, якщо ви от на вулиці або в офісі знайшли флешку, а ви давно про неї мріяли? Ну, зараз флешки вже не такі популярні, але я завжди бачив ейфорію в однокурсників, що вау, я флешку знайшов на 32 гіга. Що може статися, якщо ви вставите її в комп'ютер? Найгірші сценарії. Можна навіть трошки змінити з USB Type-C, тепер будь-що, що ти запхаєш, навіть якщо це просто перехідник чи адаптер. Так, ну... Ну, всі ми розуміємо модель загроз, можемо генерувати тут ідеї, що воно там впаде якийсь скрипт, він запишеться в стартап, або DLL-ка якась запишеться в системні файли. Або саме банально там контакти замкнені, і ти спалиш собі порт. А от ми про це поговоримо. Це може бути історія USB з AliExpress, яка спалить матрицю. Да. Віртуальна клавіатура, яка не дала породжувати. Віртуальна клавіатура. Ви, пацани, з якої, типу, security компанії якоїсь прийшли? Чи вам просто гуглити цікаво? Так, от, хлопці вже сказали, killer USB, bad USB, можна за долар на ліжці купити, як і сказали, замикає контакти, іде, як це, імпульс, струм піде і спалює материнку, спалює весь ваш ПК. Ну, загроза, ваш девайс буде знищено. Особисто я цього не розумію, але колись я навіть чув історію, що хтось там по політехніці бігав і в аудиторії давай все палити. Прикольна забавка. А це, наскільки ефективне від такої штуки USB-контом? USB що? USB-контом. Є така штука, перехідник, яка не дозволяє, або ріже, має нерозпаяні лінії даних, або, скажімо... Дивіться, я вам швидко відповім, я не знаю, я цим не користувався, тому ефективність даного рішення я не можу сказати. Ну, я переважно рекомендую те, чим я бавився. Я не бавився з таким перехідником, по тому, що ви описуєте його proof of concept. Ну, і, ну, я думаю, мало би щось робити, але я особисто не бавився. Ну, можливо, так, якийсь такий от перехідник захисний може захистити ваші USB. Ну, хз. От, наступне, що у нас є, це LAN Turtle. Прикольна забавка, але атакерами досить рідко використовується, бо доступитись до дата-центру або кімнатки з роутерами, концентраторами та іншим досить важко. Втикається між, простими словами, між дротом і портом і пересилає всі дані на сервер. Звичайно, якщо там гігабітний канал з гігабітом, воно не дуже сильно справляється, але ну, така от забавка є, можна купити. Вона, здається, щось близько $50 коштує, ну досить дорого. Ну, можливо, китайські аналоги дешевші. Та, що от клеїти, не рухати, і от взагалі ідеально. Воно там може руками висіти. Йдемо далі. О, це моя улюблена забавка. Називається Рабердака. Виглядає як флешка, насправді це не флешка. Теж коштує близько $50 чи 30. Одним словом, на картинці, сподіваюсь, видно. Там є флеш-пам'ять, сторіч, одним словом, і туди можна завантажувати свої скрипти. Сама оця от штука має свою таку примітивну скриптову мову, натиснути цю клавішу, вімкнути це вікно і так далі. А далі можна туди записувати Python, PowerShell, так далі, так далі, так далі. Чим штука прикольна? Вона емулює роботу клавіатури. А антивіруси, такі девайси, як мишки, клавіатури, не провіряють. Ну, не провіряли, зараз я точно не скажу, як там у вендорів ситуація з цим. І в чому прикол?
ви не залокали комп, чи ще щось. Я підійшов, ставив цю флешку, вона відкрила CMD-шку від адміна, PowerShell від юзера або адміна, без різниці. Натайпала команди, і я забрав цю флешку, пішов собі далі. Що можна робити з цією флешкою? Та, що завгодно. Можна створити файл, в нього зберегти Python, Ruby, будь-що, whatever, і піти далі. Працює з Windows, з Mac, з Linux, все ідеально. Прикольна, небезпечна штука. Можна розкидати перед офісами, можна давати бухгалтерам. Колись проводили фізичну безпеку в одній компанії, ходили в бухгалтерію чи ще кудись і просили роздрукувати нам документи, бо у нас там чого-то принтер не працює локальний. Будь ласочка, допоможіть. 2 секунди, у нас є станція в нашому, скажімо так, ботнетику. О, Pineapple, теж класна забавка. Pineapple, я вже не пам'ятаю ціну, там є різні, є більші, є менші, є такі, що можна на паску носити. У мене якраз такий був. Суть в тому, що це виглядає як Wi-Fi роутер, і приблизно цей Wi-Fi роутер, він створює мережу, функціонал величезний, щось близько 200 утиліт всередині. Ви можете почати притворятись McDonald's мережею. Тут я знаю McDonald's на Чорновол недалеко є. Ви можете вивчити, яка там мережа, максимально її скопіювати і прийти сюди в офіс логіки. А от ми припустимо, що багато працівників бігає туди, і у них вже мережа Макдональдса, або взагалі там, здається, мережа, не знаю, як в Україні, але за кордоном, там у всіх кафешках одна і та сама мережа. Тому ви класно конектитесь автоматично. І все, і от на нашого Pineapple почнуть отут девайси конектитись, або просто ми його зробимо відкритим. Ну, функціонал настільки багатий, що можна багато що різне робити. І що? І ці інструментарії всередині дозволяє заміняти пакети, перехоплювати пакети, зберігати трафік. Навіть якщо ми можемо зробити так, що ми там згенеруємо власний ключ, і коли людина конектиться до нашого Wi-Fi, то їй запромптиться, щоб ви користувалися цим Wi-Fi, будь ласка, ви мусите зберегти оцей сертифікат. Люди настільки люблять безкоштовний Wi-Fi, що вони це все акцептять, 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 і ми тоді взагалі зможемо навіть декриптити HTTPS-ний трафік, тому що він буде підписаний нашим сертифікатом. Питання. Популярний кейс ставлять captive login portal, тобто сторінку вам потрібно, щоб скористатися Wi-Fi, будь ласка, через Facebook або через Gmail. Людина натискає там Google Account, знайомити, чи ще була сторінка, вона вводить свій логін і пароль до Google. Якщо в неї нема до першої аутентифікації, то її аккаунт втратить. При цьому інтернет туди не дають, вона навіть не підозрює, що Так. З Pineapple ще можна зробити такий кейс, що ви приблизно ви зібрали інформацію про цю компанію, ви знаєте, якими сервісами вона користується. Jira, ну, там ви назвали Facebook, ще щось. Ну, уявимо список сервісів. І на Pineapple можна так налаштувати, що коли люди заходять на цей сервіс, то їм підскакує фішингова сторінка. Ви можете цих сервісів там нагенерувати 500 будь-яких. І отак постояти біля одного офісу день-два, і можна зібрати стільки даних, стільки паролей про користувачів, що досить прикольна штука. Такий от сюжет. Давайте, buy domains і на перерву. Так, ми вже згадали трохи парад по доменам. Спочатку трохи про менеджмент даних. Перше, про що ми ще не говорили, це бекап копії, бекапи треба робити. Треба робити бекапи і треба їх часто постійно тестувати і так далі, чи вони працюють, постійно розтворитися з них і так далі. Що це зазвичай бекапить такі найбільш важливі вам документи? Це можуть бути, там, наприклад, якісь контракти, якісь пастерські документи і так далі. Ось, і так само в багатьох стандартах, в PCI, в DSS, в ISO, в SAP2, у них також це включено як один з айтемів, що у вас має бути система бекапів, які стоїть і так далі.
Ну, персональна порада для персональної безпеки – це ви мусите розуміти дані, які у вас є, якими ви володієте. Починаючи від вашого імені, закінчуючи паролем, продовжуючи там інтимними фотографіями. І ви мусите з кожними даними, які у вас є, відповідно ставитись до них, відповідно зберігати. І, ну, щоб, ми можемо давати вам тисячу порад, що з чим треба робити, але якщо ви в голові не розумієте, які дані у вас є і де вони зберігаються, це буде досить складно взагалі давати вам якісь поради. Вирішили щось цікавим розбавити нашу презентацію. Отака от фотка лісу. Насправді, що ми хотіли би тут обговорити, це насправді не просто фотка лісу, тут є купа паролей всередині. Хто там вчився в політехніці, у нас якраз... Так? Та? Так. Три біта зайняти. Є, ну, є різні протоколи, не протоколи, є різні методи, але так, той, що вчать в політесі, це три біта йде в картинку, а четвертий біт в RGB, там, чи як воно заміняється. Є купа утиліт, ця наука далі розвивається, це почали навіть віруси використовувати. Одним словом, десь місяць тому хакнули CMS-ку Magento, і вірус половину своїх файлів зберігав в картинках, які на сайті висіли. І це було просто бомба. Утиліт, я от вирішив подивитися, бо я особисто там кількома методами це робив, і це лінуксові CLI-ні утиліти. Подивися, що є віндове, не віндове, їх дофігіще. Хто зацікавлений, дивіться. Методи приватності. У вас є, не знаю, там альбом з сімейними фотками, їх там 2 тисячі. І ви чудово знаєте, що в трьох фотках збережені ваші дані. Вона там якась одна тисячна, друга 500 і так далі. Метод. Хто дивився Містер Робот, пацан всі дані записував на диски, і там музика лежала. Ну, типу, ну, музичні CD-шки, класно, слухаєш музику. На ділі там в ньому були от всяка інформація. У вас було питання? Ні. От. А по якусь порадити утиліту я не можу, тому що однієї я користуюся, а інші я не знаю про них багато, їх багато. Ну, наука класна, прикольна, використовуйте. Це ми так розбавили. Тепер далі до боротьби штук. Безпека операційних систем. Така як операційні системи, що про них можна сказати? Найперше, ну і одне з найосновніших – це оновлення. Треба оновлюватись часто. Зазвичай зараз багато систем вони автоматично оновлюються, але зараз Windows досі питає, наприклад, оновитись зараз чи там відкласти на наступний тиждень, чи там щось таке, то краще оновитись зараз і перезагрузити комп через 5 хвилин, але побудете оновлені. Вже буде трохи світі інше життя. Ну і потім використовувати ліцензоване програмне забезпечення, тому що ви можете скачати щось з рутрекера чи щось з якихось торрентів, але ви не знаєте, ну і воно там якийсь фотошоп скачати, але ви не знаєте, що це буде пів фотошопа, там, звісно, може бути ще щось там. Якісь пейволити, якісь ще щось заховати. Firewall, просто його достатньо просто не виключати, стається по дефолту включений. Потім використовувати антивіруси. Ми тут навели такий списочок. Це, я не можу сказати, що ми рекомендуємо прям ці антивіруси, тому що ряд цей дуже великий, дуже широкий, можна використовувати все, що вам захочеться. Ну, особисто важко порадити якийсь антивірус для персональної безпеки, бо я ними не користуюсь, тому що, ну, так сталося. А в корпоративному сегменті вони ті, які мені подобаються, які я там ставив для клієнтів для безпеки, вони дуже дорогі, і вони корпоративні рішення. Це з приватних, я знаю, що Malwarebytes прикольний. Ну, з того, що я дійсно знаю і що мене дивує останні роки, це Windows Defender дуже класно себе показує. Бо колись я ще пам'ятаю років 10 тому Windows антивірус було таке решето, що просто жесть. Але, ну, вроді би щось класне. На маках, ну, не знаю. Тому, в принципі, Windows Defender цілком вистачає, здається. Також, як варіант, можна використовувати Full Distance Encryption.
зашифровувати повністю диск свій. Якщо це вінда, то існує деякі колодові. Є докер, є браки. Так само можна це, так само можна шифрувати диск і на Mac, і на Linux. Про VPN також говорили, і дуже важливо використовувати саме VPN, на який ви можете сказати, на який ви можете попастись. Ну і бекапи, і тестувати бекапи. Окей, яким би ми були, якби не дали якихось advanced речей. Всі знають, що таке Phoenix? Раз, два. Добре. Сильно заглиблюватись не буду. Я побавився зі всім, що я сюди додав в слайди. Свій час пробував це використовувати на daily basis. У мене не вийшло. Воно не працює. Особливо, коли тобі ще треба бордівські файли відкрити. Це одноцінно. Ці операційні системи, вони не для життя. Phoenix, в чому суть? Давай. В ньому, типу, якщо коротко, у нього є свій гейтвейчик, і цей гейтвейчик ходить по тому мережі. Це якщо дуже коротко, там є купа інших фіч, кого може зацікавити побудувати. Операційна система, тобто автоматично починає ходити по тому, в нього там все налаштовано для такої приватності. Рекомендується воно для журналістів, для країн, в яких є проблеми з цензурою і так далі. Ну, той їхній гейтвей досить непогано працює. Наступна операційка, з якою я ходив десь 3 місяці, це було суцільне пекло, мені подобалася їхня логіка. І казав всім, що ти використовуєш Куби. Куби, так. Я на Кубах. Вибачте, хлопці. Сьогодні в ігри ми не побавимось. Мені треба йти фіксити свій гіпервізор. Там все. І, одним словом, будь-яку програму, яку ви відкриваєте, вона піднімається в окремому, в окремій віртуалці. Працює досить непогано, але ну, то, що базово є в тачці, ну, я не сильний Linux-адмін, а Linux-адмін. Там, грубо кажучи, є три там віртуалки, здається, було Винда, Linux і Secure Linux, тобто Phoenix або ще якось. І ви будь-яку аплікацію, яку ви відкриваєте, вона вам відкривається в тому, так би мовити, в тій віртуалці, яка вас цікавить. Ну, така певна контейнеризація виходить, але ну, на контейнери вони не збираються перебити. Ну і ви вибираєте, що цей Chrome, будь ласка, відкрив мені в темплейті 1, а темплейт у вас 1 – це простий юзач вашого Фейсбуку, а мені там в темплейті 3, будь ласка, відкрив цей от наркосайт. І починає, ну, темплейт 1 у вас входить просто через ваш фаєрвол, ви просто собі сидите в фейсбучику, переписуєтеся з мамою по хорошу погоду. А темплейт 3, де піднімається якийсь там TLS або Phoenix і входить через гейтвей, який скаче там по всіх торнодах і так далі, ви починаєте торгувати людьми. І от такий от хороший син і одночасно торгувати з людьми. На daily basis usage я цього не раджу, там, звісно, у них є віртуалка Винда, що піднімається у віндових віртуалках ті речі, які вам треба. Ну, я цим користувався десь рік тому і старався десь 3 місяці це юзати як ОС-ку на ноуті. Для daily basis було важко, але щоб ви знали, що таке от існує. А вже вийшла четверта чи п'ята версія, досить прикольна. А чому важко? Прошу? Чому важко? Ну, дивіться. Я великий фанат Linux'ів, і в мене купа історії є. Я довго на Ubuntu сидів, Kali Linux використовував як основну систему. Чому важко? Тому що я багато працюю, і я ще зараз там маю купу менеджерських активностей протягом 2 років. І тобі прилітає там важлива таска написати репорт чи ще щось, а тебе браузер полетів. Тобі треба його перекомпілювати. А чого він полетів, не знаєш. Ти починаєш його траблшутити, а виявляється, в тебе проблеми з депенденці. Я просто для себе зрозумів, що я не Linux-адмін, і щоб там сидіти, не знаю, 3 ночі в Arch-Linux і фіксити там частину клавіатури, яка відвалилася, або я тепер музичку не можу собі переключати. Я розумів, що я 2 години потратив для того, щоб зробити кнопочки переключення музики на ноутбуці. Ну, я перестав користуватися. А ще потім цікаво, коли починаєш обговорити свою помилку, і там, типа, один чувак її там задав питання рік тому, і ніхто до цього не відповів. Так. Приблизно в мене є товариші, які довго цим користуються, і ти з ними зустрічаєшся, ти чуєш, що він там всі вихідні перекомпілював свій Arch Linux або QPS фіксив або ще щось. Ну, якщо це безпосередньо ваша робота, класно, це класний досвід, але у мене зараз трохи інші задачі стоять, і я не можу собі дозволити стільки часу.
От уявіть, що я там вчора, позавчора доробляв презентацію з хлопцями для вас, і виявляється, я пишу хлопцям, вибачте, я нічого не можу зробити, в мене половина вже оцінки через лягу, після апдейту. Так, то, що я розказував Cubes, у них, окрім того, що в різних темплейтах піднімаються віртуалочки, в них в різних темплейтах можуть підніматися gateway. У вас одна віртуалка, як я казав, ходить через один gateway, а інша от через пунівський gateway ходить. Воно працює досить непогано, ну, але для daily usage важко. І ми перескакуємо в домен з OS в email security, крім Proton Mail. Ми хочемо порадити вам різні утиліти. Люди переважно з ними знайомі, бо робота вимагала, чи ще щось. Хто GPG, всякі там тури використовується. Раз, два. Ну, так, я помічаю в залі, що на всяких advanced питаннях ті самі люди піднімають руки. Лінки є. Можете побавитись. Особисто я вже, до речі, перестав використовувати це в персональних речах, тому що поштою персонально я перестав користуватись. А на роботі, здається, письменський чи ще щось, я вже не пам'ятаю. Часто питаються про мобілки. Це такий слайд, який гарно навішує для суперечок, аргументів і так далі. Перша порада – користуйтеся двом. Але одночасно, ну, ми у мене iPhone, Eduard також вже iPhone. Чого ну, так сталося? Звичайно, на правах реклами. Так, не на правах реклами. Ну, iPhone, не знаю. Government США, так, да, Government США. Зливають інфу, да, я впевнений на 100%. Ну, якось я на це пішов. Android, ну тут же цікавіше можна сперечатися, якщо Android, то Google. Чому? Особисто я проти всіх цих китайських приколюшок, тому що вони не раз себе ці всякі Xiaomi і всі інші довели, що вони гавернменту Китаю дають дані. Коли в мене є вибір між Китаєм і Америкою, я краще все-таки вже в Америку свої дані буду посилати, бо з китайцями в мене взагалі не склалося. Я дуже люблю ці картинки, коли ти там з Xiaomi телефоном скинув другу смішну картинку, то там ти смієшся, друг сміється і китайський уряд сміється. Ну, не знаю, тут дуже важко давати поради. Ми зразу додаємо це в слайди, бо люди з цими питаннями приходять і потім бійка починається в перерві. Ми вже там свою позицію назвали. Просто нехай буде. Не рутайте, не джейлбрейкайте свої телефони. Чому? Тому що це відкриває дуже багато небезпеки. Якщо вам цього не треба для роботи, робити цього не треба. Якщо вам це треба для роботи, купіть окремий девайс для розробки. Ну, джейлбрейки і так далі, воно створює дуже багато дир. Воно робить велику небезпеку для ваших аплікацій. І ви, грубо кажучи, майже всім своїм аплікаціям, якщо ви цього не будете менеджити вручну, ви даєте root access. Ну, ну, словом, досить небезпечна штука, я таким вже не цікавлюсь, навіть там з професійної точки зору. Апки скачувати тільки з Google і з App Store. Ну, це зрозуміло, часто на Google Google Play і на App Store бувають погані АПК-шки і погані аплікашки, але ну, на всяких рутрекерах там вони тим більше є. Ну, крім крепу, там ще йде реверсеву вражку або ще кудись. Ну і апдейтіться. Це такий Geek Solution. Є така операційна система, називається Copperhead. Працює вона переважно на Nexus-ами і пікселями найновішим. Це супер там секюрна операційна система для телефонів. Працює. Навіть знаю, що деякі уряди використовують себе. Мінуси і недоліки для простих користувачів. Аплікації, які підтримуються, вони ну, роблять з вашого телефону ну, бабофон. Там смски, подзвонити, браузер і так далі. У вас типу піксель, але окрім базового софту, ви нічого поставити не можете. Тому що вони його не підтримують. Ну і там кілька ігор, які ми вже бавимося останні три роки. Тобто хлопчик, який бігає по метро,